Зазвичай весняний період характеризується дуже мінливою погодою, яка сприяє загостренню усіх хронічних хвороб. І навіть не дивлячись на те, що зими цьогоріч ми майже не відчули, все ж таки навесні власному здоров'ю треба приділити особливу увагу. Ложитесь пораньше, спать на 15 минут раньше, більше гуляйте на свіжому воздухі, більше потребляйте в пищу овощей і фруктів, менше стресових ситуацій, менше роздражаючих факторів – це кофе, алкоголь, куріння. Ці прості поради є не тільки універсальними, але й актуальними. Адже зовсім скоро ми перейдемо на літній час. Як зазначає кардіолог, готуватися до цього переходу необхідно заздалегідь, десь за тиждень. Особливо, якщо ви у групу ризику, тобто маєте хронічні захворювання. Тут вам допоможе первинна профілактика. Первинна профілактика – це забота самого пацієнта о собі. Тобто кожен має заботитися сам о собі. И мы можем это выполнить с вами. Во-первых, это отказ от курения. Вообще Всемирная организация здравоохранения сейчас на первом месте стоит борьба с табакокурением. То есть это не только сигареты, это и электронные сигареты. Тому що туди теж входить табак, навіть пасивні курильщики. Загалом весна – це гарний період для того, щоб змінити свій раціон харчування. Велика кількість зелені, овочів та фруктів піде на користь організму та убереже від деяких хвороб. Корисне харчування, фізична активність, а також контроль артеріального тиску – ось головні постулати уникнення сердечних та судинних захворювань. Обов'язково потрібно контролювати артеріальне давлення. Давлення має бути по новим рекомендаціям Всемирной организации здравоохранения, давление должно быть не выше, чем 140 на 90. Если раньше мы употребляли там рабочие цифры давления 150, там кто-то говорил, я чувствую себя хорошо при 160, нет, нет, давление должно быть 140 на 90 и не выше. Даже существует ограничение, если у больного есть еще и сахарный диабет, то цифры должны быть ниже, 130 на 80. Почему? Потому что страдают сосуды. Если давление чуть-чуть выше, хоть на 5 мм, значит страдают сосуды. Такі нескладні правила приносять користь серцево-судинній системі та позитивно вплинуть на організм у цілому. Крім того, вони допоможуть зберегти бадьорість духу та гарний настрій. Тетяна Цуркано, Наталя Маленко для програми новин.